Найбільшим досягненням в районі у минулому 2016 році є об'єднання всіх гілок влади незалежно від політичної приналежності. Так вважає голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мангул. Отношения администрации, районный совет, отношения администрации, депутатские группы, депутатские фракции. У нас есть абсолютно четкое понимание, и когда больше года назад состоялись местные выборы, я очень рад, что депутаты откликнулись на эту, вновь избранные на тот момент депутаты, откликнулись на инициативу, ну, скажем так, неформально пообщаться, познакомиться. И мы буквально здесь за чашкой чая где-то с кем-то познакомились, где-то мы пожали друг другу руки, забыли все обиды, сказали друг другу, что выборы закончились, договорились в комиссиях и в совете максимально отказаться от, ну, скажем так, своей партийной принадлежности, а поработать всем на благо Мелитопольского района. Я считаю, что это очень важный наш успех общий. Також районний очільник розповів про інші досягнення минулого року. Зокрема, 2016-й запам'ятався чималим поповненням районного бюджету. Його перевиконання склало понад 30 мільйонів гривень. Олександр Мангул констатував, що це стало основою і бюджету на цей рік, в якому враховані витрати на забезпечення пільг. В бюджеті на 2017 рік учтені повищення мінімальної заробітної плати. У нас бюджет на 2017 год абсолютно обеспечен, то есть все те льготы, которые государство возложило на местные бюджеты, а это перевозки автомобильным и железнодорожным транспортом, это питание льготников, это и другие льготные направления, мы все будем выполнять, мы абсолютно обеспечены финансово. В районному бюджеті на 2017 рік закладено фінансування харчування школярів перших-четвертих класів. Ми точно так же будемо кормити дітей перших-четвертих класів, причому це не тільки діти льготних категорій, але й абсолютно 100% наших дітей перших-четвертих класів Мелітопольського району будуть отримувати питання за счет средств районного бюджету. Запам'ятався 2016 рік високими врожаями. На полях Мелітопольщини зібрали 126 тисяч тонн зерна. А ось тваринництво все ще потребує чималої підтримки з боку держави. З животноводством ситуація складніша, але животноводство во всіх країнах світу, в яких розвита ця отрасль, показує, що без державної підтримки животноводство в надлежащем виде, в нормальном виде, наверное, не может развиваться. Вот, не исключением и Украина. К сожалению, последние годы животноводство было обделено господдержкой. Сейчас в бюджете правительства Гройсмана заложена серьезная финансовая поддержка животноводства. Надеюсь и рассчитываю, что профильное министерство аграрной политики все-таки реализует эти планы. И наше животноводство, в том числе, которое у нас в Мелітопольському районі отримає новий імпульс для розвитку. Набагато більше коштів, ніж раніше, у минулому році витрачено на освіту. Фінансування шкіл було рекордним. Із районного бюджету, в тому числі, із районного бюджету порядка 6 мільйонів гривень було направлено на фінансування навчання. Що би я відмітив? Ну, безусловно, продовжилась робота по енергозбереженню, заміна окон, дверей. Сделан был большой акцент на пополнение материально-технической базы, обновлялась компьютерная техника. В новому році в районі також збираються значну увагу приділити здоров'ю школярів. Важное направление в образовании. Мы увеличиваем штат, вводим в штат учебных учреждений ставки медицинских сестер. Вот, на сегодня 5 таких ставок введено, мы рассматриваем возможность увеличения, считаем, что в современных условиях необходимо иметь возможность оказать первую помощь, если такова потребуется, сразу же в учебном учреждении. Олександр Мангул розповів, як у 2016 році утримувались заклади медичної сфери та хто надавав підтримку їх благоустрої. Порядка 7 мільйонів гривень з районного бюджету
было выделено на медицину, продолжены работы по улучшению материально-технической базы наших медицинских учреждений. Если мы говорим о центрально-районной больнице, было закуплено оборудование в отделение реанимации, в отделение хирургии. Это стол, это мониторы. Наконец-то удалось облагородить подъездные, отремонтировать подъездные пути к приемному покою. Начали ремонт инфекционного отделения, которое давно не проводилось, по-моему, с 1993 года. Точно так же и наши ФАПы, амбулатории в селах получают поддержку. И здесь очень важно отметить участие председателей сельсоветов в помощи медицинским учреждениям в селах. Выделяют немалые средства на поддержку медицинских учреждений. Минулого року у мешканців сіл та керівників району на особливому місці була підтримка української армії. Не шкодуючи сил та коштів, селяни та місцеві підприємства збирали продукти харчування для воїнів та надавали іншу, не менш важливу допомогу захисникам країни. Отдельно остановлюсь на допомогу армії. Я, мабуть, не буду говорити тонни, кілограми, состави, чого було отправлено и в какой степени была оказана помощь. На самом деле благодарность всем неравнодушным, благодарность нашим сельхозпроизводителям, которые всегда откликаются на необходимость помочь. У нас есть две подшефные воинские части, это в Обильном и в Мирном. Была оказана, я считаю, серьезная помощь с помощью средств Фонда обороны области и при участии губернатора Брыля Константина Ивановича были куплены и монтированы два модульных домика для проживания военнослужащих. Наши сельхозпроизводители отремонтировали банный комплекс силами сельхозпроизводителей не только Мелитопольского района, а еще, по-моему, шести районов. Отремонтированы порядка 10-12 единиц военной техники. То есть эта вся работа была произведена. Також у 2016 році був проведений ремонт доріг загального користування. Роботи відбувались при залученні коштів районного та сільських бюджетів. 1 мільйон гривень із районного бюджету був виділений на ремонт доріг общого користування. Наші сільські совети порядка 2,5 мільйона виділили на ремонт комунальних доріг. По договоренності зі службою автомобільних доріг ми ремонтували наши пути сообщения 50 на 50, то есть на каждую гривну районного бюджета мы получали эту же гривну, дополнительную гривну из бюджета службы автомобильных дорог. Олександр Мангул зазначив, що у новому році місцевим громадам слід відкривати нові можливості у залученні коштів для втілення масштабних проєктів. Однією з них є створення грантових проєктів, які фінансуються міжнародними організаціями. А спеціалісти райдержадміністрації готові надавати в цьому методичну допомогу. Перші спроби в цьому напрямі вже є. Ну, знаєте, як у нас? У нас, звичайно, має хтось перший пойти, показати результат. У нас є такий перший, у нас є Новинський сільсовет. Знаю, що лично голова Бутенко Валентин Вікторович цим моментами займається. Три проєкти на отримання грантів підготовлені. Они прошли, если я не ошибаюсь, уже две конкурсные комиссии в Министерстве регионального развития. Очень важные проекты в рамках общего проекта Европейского инвестиционного банка и Украины по відновленню Украины, так и называется. По оценкам специалистов министерства проекты подготовлены очень качественно. Более того, сельсовет готов их софинансировать. Вот это первая ласточка. И я, естественно, помогаю и буду помогать в продвижении этих проектов. Еще плюс 9 проектов по этому же сельсовету готовятся по другим организациям. Олександр Мангул зазначив, що колектив райдержадміністрації має чимало планів з втілення в життя позитивних нововведень в районі, які будуть здійснені у 2017 році. І наголосив, що особисто він завжди відкритий для діалогу.